Статистика доводить, що у старого Нового року щоразу збільшується кількість прихильників. То що ж воно таке Новий рік за старим стилем? Щоб почути відповідь на це запитання, ми до нашої студії запросили Любов Ярославівну Генек, кандидата педагогічних наук, доцента кафедри філософії, соціології, релігієзнавства Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Пані Любов, доброго ранку. Зі святом ранку вас. Вас теж зі святом і всіх наших телеглядачів. Ось, наприклад, Ваня каже, що він знає. У нього є своя версія, чому українці так вже впродовж багатьох років відзначають Новий рік за старим стилем. Так от, власне, в мене така версія, що одного Нового року всім замало і хочеться продовження свята. Особливо, напевно, молодь гарно нас святкує і продовжує шукати собі ще одне свято. Чи так це? Ні, це зовсім не так. Справа в тому, що старий Новий рік ми святкуємо за церковним календарем. Адже так склалося в нашій країні, що в нас держава перебуває на новому григоріанському календарі. Її на новий григоріанський календар перевів, як не парадоксально, Ульянов Ленін в 1918 році. А церква залишилася на юліанському календарі. І оскільки церква залишилася на юліанському календарі, то в нас різниця між юліанським і григоріанським календарем становить зараз 13 діб. Тобто на 14-ту добу, 14 січня, тому ми святкуємо Новий рік. Але насправді на новому календарі залишилися тільки з 15 автокефальних православних церков, тільки 4 церкви. Це Московський патріархат, Грузинський патріархат, Українські церкви разом з ними, Єрусалимський патріархат, який має 2000 вірних, і Сербська православна церква. Усі інші православні церкви після Другої світової війни, хто після Першої світової війни, перейшли теж на новий календар. В тому числі і православні церкви, українські православні церкви Америки. Оскільки юліанський календар є неточний, бо він запроваджений був Юлієм Цезарем 44-го року до нашої ери, а Юлій Цезар використав календар стародавніх єгиптян, які порахували, що рік має 365 діб і 6 годин. На той час стародавні єгиптяни і єгипетські жерці, астрономи не могли мати такі точні прилади, щоб з'ясувати, що рік має не 365 діб і 6 годин, а 365 діб і 5 годин з хвилинами і секундами. І оця різниця кожних 129 років додає одну зайву добу. В 16 столітті 1581 року папа, доручивши європейським університетам, вченим-астрономам з'ясувати, в чому причина, провів різницю між цими календарями, з'ясував, що різниця вже 10 діб, бо Великдень після дня весняного рівнодення пересунувся на 10 діб, тобто день весняного рівнодення християнські церкви відзначали неточно, і тому він провів реформу календаря. Суть цієї реформи дуже проста. Кожні ювілейні роки, які без остачі діляться на 4, відкидався переступний рік. Відкидалася та зайва доба 29 лютого. Таким чином, на 5 тисяч років григоріанський календар розрахований так, що 25 грудня – Різдво, 1 січня – Новий рік, 6 січня – Святий вечір, 7-го – Водохреща. Але оскільки наші церкви залишилися, оці 4 церкви залишилися на юліанському календарі, то в цьому столітті додається одна доба. І ми вже будемо святкувати Новий рік не 14 січня, а 15 січня. І всі свята будуть суватися на одну добу. Тому переважна більшість ієрархів християнських українських церков вже задумуються над тим, що їм робити. Оскільки все одно Різдво зсувається і всі свята зсуваються, пересуваються на 15-ту добу, додається одна доба. Таким чином, можливо, треба буде переходити на новий календар. Перейти на новий календар рішення можуть прийняти тільки вищі ієрархи церкви, тобто єпископи.
І таку ситуацію зробили в багатьох православних церквах. Тобто грецька, тобто, іншими словами, елацька, болгарська, румунська, тобто великі церкви. Угу. Вони давно це зробили, хтось зробив це за один рік, хтось зробив на протязі 2 років, поступово перейшли на новий календар. Наші ієрархи задумуються над цим. Але якщо в цьому столітті ми перейдемо на новий календар, то тоді 24 грудня буде Святий Вечір, і 25 грудня буде Різдво, так як його встановили на перших Вселенських соборах. Пані Любов, але я переконана, що навіть і в цьому випадку українці все рівно будуть святкувати Новий рік за старим стилем. Ну, навряд чи вони будуть святкувати за старим стилем, бо 31 січня буде Маланка, Щедрий вечір, угу. 1 січня буде Василя, і якщо воно буде церковне свято, то будуть посівати на церковне свято, бо свято Василія буде 1 січня. Тобто весь ключ, як кажуть, у церкви на сьогоднішній так, день? Так, все питання в церковному календарі. Тобто якщо наші ієрархи захочуть перейти на новий календар і проведуть відповідну просвітницьку роботу, бо такі спроби вже були, але без відповідного роз'яснення для населення. І всі думали, що це пов'язано тільки з тим, що ми хочемо перейти там або на латинський обряд, але виявляється, що цей календар використовують не тільки латинський обряд, тому що в Західній церкві є 6 обрядів, крім латинського, в Східній церкві є 9 обрядів, крім православного. Просто ми про це не знаємо, оскільки довгий час у нас релігійна освіта, скажімо так, була дуже обмежена. Зрозуміло. Отже, це зовсім не пов'язано з тим, Іване, що ти мав собі на думці. На щастя, що в нас з цим не пов'язано. От у мене є ще одне питання. От дивіться, якщо в нас є Новий рік, потім в нас є Старий Новий рік, і якщо все всунеться ще на день, виходить, у нас буде ще один новий рік. Ні, не ми буде. Ми будемо святкувати вже 3 дні? Це буде ще краще. Ні, не буде, бо свята пересувалися. Дивіться, Різдво почали святкувати 25 грудня. З 1-го століття, рахуйте, вже за 1000 років, вже за 2000 років, 13 діб зайвих набралося. Тобто, наприклад, в тому столітті святкували 13 січня, а ще в якомусь столітті 12 січня, а ще в якомусь столітті 11 січня. Тобто, але ж ніхто не фіксує в документах, що українці тричі святкували Новий рік. Ні, українці були освічені люди, і вони дуже добре знали, якраз в усіх і київських школах, і в українських школах дуже добре вивчали релігію. Фактично, ми перестали вивчати релігію буквально в Галичині з 44-го року, а до того часу в усіх галицьких гімназіях викладалися дуже солідні предмети, які навіть не викладаються в наших школах. Починаючи, скажімо, біблійна історія, історія біблійних народів, історія християнства, християнська догматика, християнська апологетика, етика. І навіть вивчався такий предмет у випускному класі в галицьких гімназіях 19 століття ще – як вступ до філософії, психології і логіки. Тобто у нас досить освічені були випускники гімназій, а їх було досить багато, бо Галичина мала 54 гімназії, державні і приватні. Отже, пані Любов, сучасна молодь сьогодні не вивчає релігію так, як вивчали колись, так? Але разом з тим, не ходячи до церкви, ми все ж таки дотримуємося церковних, релігійних, традиційних свят. Чому? Тому що йде відповідне виховання вдома. Я, наприклад, знала, що з дитинства, навіть у радянські часи, що на 14 січня треба бути вдома, бо я дівчина. Але в хаті мало бути все прибрано, вичищено до блиску, тому що вранці прийдуть посівальники, от і будуть посівати, і з Новим роком поздоровляти. І отже, відповідно, ви так виховуєте і своїх виховуєте звичайно, дітей. Звичайно, ці традиції передавалися. Є речі, які передаються усно, які закладені генетично. І незалежно від того, де українець буде перебувати, бо були такі випадки, що на Новий рік, і на Різдво, і на Святвечір ми були на екскурсії в Києві. І вся наша делегація попросила дати нам, скажімо, їжу без котлет.
Це був 75-й рік, уявляєте собі? І на святий вечір я ніколи не забуду, як ми були в Володимирському соборі з вчителями. Правда, нам дозволили розійтися. От. І ми чекали приходу тодішнього київського митрополита, це був теперішній патріарх Філарет. Я його тоді бачила вперше. От я стояла вечірню з Литією, всю вечірню з Литією, 2 години ми стояли в Володимирському соборі, і ніхто нічого нам не казав, але ми нікому не казали, де ми були. Тобто українці вміли завжди зберігати свої традиції, навіть при дуже несприятливих обставинах. І, напевно, саме ці традиції і тримають наш народ вкупі. Так. Відчувається тоді, що це є народ? Так. У якого є щось таке сакральне, яке переходить Бог зна яких віків і до сьогоднішнього дня. Абсолютно точно. Писав колись доктор Дмитро Степовик про те, що коли я безсилий, я міцний. Так він назвав свою статтю. І він писав так, що коли були найгірші переслідування українських традицій, української культури, і здавалось би занепад української державності, єдине, за рахунок чого українці виживали і вставали з колін, це за рахунок збереження оцих культурних традицій. І доктор Дмитро Степовик, який був майже 10 років завідувачем нашої кафедри в Прикарпатському університеті, кафедри релігієзнавства, теології і культурології, він наголошує в цій статті на тому, що, власне, українські митці, діячі культури, кіно, мистецтва, музики, театру і так далі. І просто звичайні люди, вони зберігали оці традиції. Через те, що вони зберігали оці традиції, український народ вистояв у усіх життєвих випробуваннях. Ну от на Василя, бо сьогодні саме Василя, такою головною є традицією, це, як ви сказали, всі очікують посівальників. Отже, посівальниками хто повинен бути? Посівальниками, як правило, були діти, хлопчики, от неодружені хлопці. Угу. Вони готувалися напередодні, може, збиралися в невеличкі гурти, тобто це могло, їх могло бути 2-3. Вони вчили відповідні віншування, побажання, бо це початок року, початок нової якби ери для кожної родини, це якісь кращі очікування. Вони вивчали ці посівання, вивчали навіть невеличкі побажання, може, це могли бути усні, віршовані, а могли бути навіть співані побажання. І в досвіта, як тільки ще навіть не сходило сонце, в досвіта йшли посівати. Оцікаво, чи Іван і Дмитро, ви знаєте якісь віншування, посівання? Ну, я знаю, але я знаю дуже таку коротеньку, щоб швидко прийти на морозі, засіяти і забрати гроші. От. Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, і все. І все. Коротко, лаконічно. Це доволі гарно, але цікаво, чи вміють засівати і віншувати наші краяни. З цим питанням ми вийшли на вулиці Івана Франківська і ось що почули. Посівати я би не сказала, що я дуже вмію, але в нас це заведено. Вінчують щастя здоров'ям, аби дочекали і тепер за рік мирів, злагоді й добрі. Чого я вам бажаю? Я колись так ми робили, але зараз... Я ходжу в Євангельську церкву, і в нас того не прийнято. Так, вмію, все бажаю здоров'я, це, напевно, саме важливе, що треба і бажати. І щоб прожити в достатку, зустрітись через рік, дещо тако. Ну, я так, може, не дуже вмію, але коли мене вінчують, засівають, я дуже рада і вважаю це дуже доброю прикметою. Здоров'я, добробуту, удачі, багатства, ну, все, що можна побажати людям, що вони хочуть. Бути щасливими, напевне, в кінцевому результаті. Ну, це само собою ясно. Що. Щастя, здоров'я, всіх благ, щоб всі були здорові. Саме більше бажаю миру в нашій державі. Був мир, був спокій. А все решта буде. Сам ходив колись? Ходив. Діти ходять. Здоров'я і голова, щоб не боліла газдів, так як воно є. Маленькі хлопчики приходять і кажуть, сію вію повіваю, з Новим роком вас бажаю. Сійся, родися, жито, пшениця, льон по коліна, щоб вас хрещених голова не боліла. Христос ся рождай.